Смілянському дитячому будинку-інтернату 55. З цієї нагоди колектив закладу влаштував велике свято. Сьогодні ми відзначаємо 55 років з дня заснування даного закладу – Смілянського дитячого будинку-інтернату. 55 років назад, 4 вересня 1958 року, директором було призначено на посаду і також другим розпорядженням було переведено працівників із Балаклеївського дитячого будинку-інтернату у Смілянський дитячий будинок-інтернат. Пройшло 55 років, даний будинок-інтернат випустив, відправив в життя багато підопічних. На сьогодні 183 особи в даному закладі знаходяться, 138 обслуговуючого персоналу. Люди з досвідом, працюють цілими династіями. І от сьогодні робимо це свято задля цих же людей. Ветеранів покликали, ті, що працювали колись не один десяток років, їхні родини, щоб вони прийшли спільно з нами, відзначили цей невеличкий ювілей. До нас запрошені ветерани праці, які працювали тут багато десятиліть, 10, 20, 30 років. Також запрошені люди, які працюють нині у нашому закладу. Хочемо відзначити, подякувати, хто стояв на витоках цього заснування, хто виховував нам молоде покоління. Хочемо подякувати, вручити людям подяки, зустрітися, поспілкуватися, набратися і обмінятися позитивною енергією. З днем народження заклад приїхало вітати обласне керівництво. Перші заступники голови Черкаської обласної військової адміністрації разом з керівником департаменту соцзахисту населення. Звичайно ж, були присутні і перші особи Черкаського району та Сміли. Представники влади висловили вдячність працівникам Смілянського дитячого будинку-інтернату за їхню благородну роботу, вручили почесні грамоти, відзнаки та подарунки. Шановні присутні, перш за все, дякуємо силам оборони нашої держави, президенту нашої держави і керівництву за те, що ми маємо можливість тут сьогодні з вами зібратися і відзначити таку важливу дату на рівні всієї області, оскільки 55 років не кожен заклад на такому рівні вистояв і тримається. І поліпшення ті, які за 55 років дійсно зазнав цей заклад, як ми бачили, вони вражають. Я переконана, що це тільки початок. Звичайно, це завдяки підтримки, перш за все, обласного керівництва, підтримки керівництва, яке представлено тут, підтримки меценатів, небайдужих, підтримки міста. От. Ну і основне – це ви, шановний колектив, ви, шановні ветерани. Шановні присутні, любі діти, дорогі колективи, 55 для людини – це поважний вік, для історії – це маленька мить. Але ваш заклад вкрай необхідний, вкрай важливий, тому що ви робите всі важливу справу. Мені дуже приємно, я тут нерідкий гість, і коли бачиш посмігнені очі цих дітей, я розумію, що ви вкладаєте в них частинку своєї душі і серця. Тому низький уклін вам за це. Коли почалася повномасштабна війна, ви навіть цей момент підставили плече і за підтримки і за ініціативи Черкаської військової обласної адміністрації, районної адміністрації, ви знайшли можливість і прихисток тут знайшли тяжко хворі діти. Тому низький уклін вам і за це. Від імені міського голови Сергія Нанка я хочу вручити подяку всьому колективу в особі Пономаренка Івана Михайловича за багаторічну сумлінну працю кожного з вас із нагоди цього ювілею. Присутні на святі були працівники закладу, ветерани праці, спонсори та підопічні інтернату. Для гостей та всіх присутніх місцеве керівництво підготувало святковий концерт. Свої пісенні і танцювальні номери дарували і творчі колективи міста.